Депутати 7-го скликання Чернівецької міської ради після довгого обговорення таки ухвалили регламент. Над документом, котрий встановлює порядок діяльності мерії та її депутатів, спеціальна комісія працювала впродовж 2 місяців і, відповідно, розробила декілька редакцій, до яких вносилися поправки. Ще наприкінці минулого року депутати створили робочу групу, яка працювала над розробкою нового регламенту Чернівецької міської ради. І вже анонсувалося, у документі прописано, що народні обранці прийматимуть одне з 3 рішень – ухвалити, відмовити або ж відправити на доопрацювання. Однак… Представники громадськості зробили все, щоб він був вщент пронизаний саме законом про доступ до публічної інформації, був відкритим, прозорим і доступним. Регламент складається із 125 статей, він детально описує всі процедури, з якими зіштовхується депутат. До документа правки були значні, але здебільшого технічні, є в регламенті і нововведення. Це внесення розгляду електронних петицій на сесії міської ради, це виконання закону про освіту, це питання затвердження директорів дошкільних, шкільних і позашкільних закладів на сесії ради. І ще один, що є важливий розділ, який є в регламенті, це наявність офіційного веб-порталу міської ради і підходу роботи з ним. Під час розгляду цього питання депутати найбільше дискутували про електронні петиції. Якщо таке звернення набрало більше 250 голосів громадян, то народні обранці повинні розглядати його під час сесії міської ради. Це пряма вимога закону України про місцеве самоврядування та закону України про звернення громадян. Це дослівно пункт, виписаний з закону. Ми хочемо, не хочемо, але ми зобов'язані розглядати на сесії всі петиції, які набрали необхідну кількість голосів. Щоправда, не всі були за те, аби кожну петицію громадян розглядали на сесії. 250 голосів в інтернеті – це невелика проблема назбирати. І нам можуть таку петицію висунути, що ми прийняли рішення, що ми все розглядаємо, що будемо тут сидіти, і з нас будуть сміятися всі городяни і все решта. Петиції – це єдиний механізм громади, як вони, питання, які вони ставлять, може розглядатися на сесії. Їм треба або звертатись до міського голови, або до департаментів, або до депутатів. Іншого шляху у них немає. Нам здається, що це буде вал петицій, і ми не будемо справлятись. Давайте піднімемо цю планку з 250 до 500, до 1000. Якщо ми вважаємо, що у нас буде такий вал, що ми не будемо справлятись. Але насправді це прямий механізм народної демократії. Після 2-годинного обговорення депутати таки дійшли згоди. Отож, під час сесії народні обранці заслуховуватимуть звіти керівництва профільних комітетів, які розглядали петиції громадян, а ті, які залишилися поза увагою або ж не виконані чиновниками, пропонуватимуться на сесіях як проекти рішень. Всі електронні петиції, що набрали необхідну кількість підписів протягом строку, встановленого для їх розгляду або звіт про їх виконання, виносяться на чергову сесію ради з врахування вимог закону України про доступ до публічної інформації. Прийнятий регламент Чернівецької міської ради, за словами експертів, найдемократичніший. І він сформований таким чином, аби робота керівництва міста, народних обранців, секретаря ради та міського голови була прозорою та відкритою. Новим документом також передбачено використання електронної системи голосування та обов'язкового оприлюднення результатів голосування депутатів на сайті міської ради. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Сергій Грубляк, Микола Стафі, Чернівецький промінь.